Я своїм розпорядженням, по суті, одним підписом, ну, звичайно, що з підписами і інших посадових осіб, 5-6 підписів, надаю дозвіл на розроблення землевпорядної документації на відведення земель водного фонду. Да? Тому що ми не можемо з того поділяти, ми виділяємо земельну ділянку під водойми. І аналогічно затверджую проєкт, готовий вже проєкт землевпорядної документації. Раніше в цій сфері однозначно панувала тотальна корупція, і голова адміністрації міг там на власний розсуд давати, не давати. Згідно чинного законодавства, людині достатньо надати перелік необхідних документів, аби претендувати на розроблення документації. Як тільки лягло мені на стіл перше подібне розпорядження, я одразу відклав його в сторону, одразу проведена розмова з людиною, яка претендує, в тому плані, що розпорядження може бути підписане тільки тоді, коли ця позиція буде узгоджена з головою райдержадміністрації, сільським головою і з громадою. Тобто він має приїхати на сесію сільської ради, він має взяти участь в сході села. Хоч цей ставок знаходиться поза межами населеного пункту, згідно закону громада не має до нього стосунку, але об'єктивно, якщо там люди 20-30 років ловили рибу, купалися, і, скажімо так, голова адміністрації обласної віддає ставок якомусь ділку Смолинського, той привозить туди охорону, і тих ганяють дітей, ганяють стареньких, ми цю ситуацію кардинально змінили. Тільки після того, як мені йде сигнал знизу від якогось з активістів громади, да, від сільського голови, від голови держадміністрації, що все нормально, погоджено, ми домовились, люди будуть ловити на вудочку рибу, будуть купатися, і навіть є щось на зразок соціальної угоди з орендарем, тільки після того підписується розпорядження. Аналогічно, по виділенню земельних ділянок, якими розпоряджається ОДА, це землі промисловості, які видаються в оренду розпорядженням голови ОДА. Перше, що ми змінили, це оцих тих сумнозвісних 49 років. Я одразу сказав, що не підпишу жодного розпорядження на 49 років і не підписав жодного. Тому що ми не можемо нести відповідальність за такий тривалий час. До речі, люди, які претендують на землю, вони теж нормально до того відносяться. Коли їм кажеш, ну а для чого вам 49? Ну так ж максимум. Так давайте будемо нести відповідальність за той період часу, коли ми хоч в здравому умі будемо. Нема питань, пишуть на 10, на 20, скажімо. Аналогічно з надрами. Ми не просто почали дивитися тільки перелік документів, які надають претенденти на використання надр. Ми почали виїжджати на місце, ми почали дивитися, скажімо, да, ті самі каолінові глини, аби там не було монополізації. Тому що якщо віддати все в руки одному, такі унікальні річі каолінові глини, які можуть бути таким хорошим козирем області інвестиційним, можуть потрапити в одні руки. Ми намагалися дійсно робити диференційований підхід до того всього. І до претендентів ставити вимогу надання перспективних планів, бізнес-планів на кілька років наперед, аби бачити так, що ті блага, які Господь Бог нам дав, будуть використовуватись на той. Не буде монополізації і не буде, скажімо, знищення того ресурсу, який є. Щодо останньої сесії, ну, якби по деяких об'єктах, як, наприклад, ті самі скарби Яснозір'я, мене здивувало, тому що там є перспектива заведення близько 2 мільйонів іноземних інвестицій завдяки виділенню того гірничого водоводу. Як на мене, там голосування депутатів мене трохи здивувало. Стосовно Сатанова, позиція адміністрації озвучувалася і в жовтні, озвучувалася і на цій сесії, вустами керівника департаменту екології. Ми однозначно проти надання дозволу на використання свердловини на Збручанському родовищі. Тому що якщо зараз надати дозвіл, то це створити прецедент, коли кожен наступний керівник екологічної інспекції буде бурити свердловину там, де він собі хоче, бо має силу, да? Використовувати унікальні надра, по суті, які зараз знаходяться у власності державного підприємства «Хмельницький Горрадресурс». А нові свердловини, вони вбивають мінералізацію Збручанської води. Ну, ми були проти, тим паче, що було там і порушень багато, які підписи, які ставила під погодженнями попередні, ще передпопередні керівники, вони фактично всі повідкликали.
Але на сесію чомусь не поприходили. Ні один, ні другий. Ні той, хто давав, ні той, хто повідкликав в підсумку.